Потрібно, звичайно, тому що всі розслабились. Не знаю, їх ніхто за це не штрафує, ніяких, не наказують. І всі, що хочете, роблять. Я вважаю також, що потрібно. А чому? Тому що дійсно просто їздять всі, хто як хочуть. Це просто такий безпреділ в Рівному робиться. Ніхто нічого не звертає, там дуже багато випадків ДТП. Взагалі, мені здається, що краще було б, якби вони вже швидше почали працювати. Ви розумієте, коли він стоїть на дворі, на вулиці, то його бачать і бояться хоч трошки. На сьогоднішній день центр закритий і забитий машинами. І на сьогоднішній день, якщо в голові не поміняти, то водії будуть так, як їздили, бо зараз ГАІ не працює і безпреділ повніший. Не заїхати, не виїхати не можна. Так, по совісті мають стояти, але в першу чергу треба мислення людей міняти. Вони потрібні, але не в тій якості, які вони були. Це не повинні бути взятки на дорогу, все повинні водити, працівник ГАІ повинен не тільки наказувати, а і попереджати, і впливати якось. Зводилося все в старі працівники ГАІ, зводили до того, щоб тільки штрафувати, взяти взятку. А ви думаєте, хіба вони сприяють покращенню дорожньої обстановки в Рівному? А ви думаєте, що ні? Незначно. Їхня задача, наскільки пам'ятаю, раніше вони стали на Соборні тут в центрі. Косили денежку і все. Хоча от тут через квартал пройди на базар, там де пішохідний перехід. Машини на пішохідних переходах стоять, там 100 метрів, а вони тільки дивляться, кажуть, за одним напрямком. Я є туриста з Польщі, але мушу сказати, що дуже багато катастроф мобільних в Україні. Я вже дескільки разів би попав під машину. Більше обережно, безпечніше в Євросоюзі, в Польщі, але у вас тільки машин, тільки катастроф, що голова мала б. То потрібно, щоб були камери, дорожня поліція, бо водії, я бачу, є таке безцарство серед водіїв України дорога.